рада конкурсної комісії. Ми розпочинаємо перше засідання конкурсної комісії з конкурсного добору на посаду директора Українського державного інституту культурної спадщини. Уставою для оголошення конкурсу став наказ Міністерства культури України від 7.03.2019 року номер 201/0/17-18 про оголошення конкурсу на посаду директора Українського державного інституту культурної спадщини. Та наказ Міністерства культури від 9.04.2019 року номер 322/0/17-19 про створення конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора Українського державного інституту культурної спадщини. До складу конкурсної комісії увійшли від трудового колективу Бурянова Марія Іванівна, директор Республіканського культурного центру Українського товариства охорони пам'яток історії та культури. Бондар Ганна В'ячеславівна, координатор координаційного центру взаємодії з Кабінетом міністрів України. Та Ярова Ганна Володимирівна, член Національної спілки художників України. Від громадських організацій. Гембацька Надія Геннадіївна, громадська організація «Центр пам'яткоохоронних та містобудівних досліджень». Кучеренко Марія Йосипівна, громадська організація «Спадщина предків». Та Титова Олена Миколаївна, громадська організація «Українське товариство охорони культурної спадщини». Від органу управління Маніфасова Тетяна Григорівна, директор Всеукраїнського науково-методичного та дослідно-інформаційного центру архітектурної спадщини. Овчар Анатолій Васильович, начальник відділу науково-реставраційних та відновлювальних робіт Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. Та Потупчик Михайло Валентинович, завідувач сектору культурної спадщини управління культури і мистецтв Вінницької обласної державної адміністрації. Наголошую, що конкурсний добір проводиться відповідно до Закону України про культуру та положення про формування складу та організацію конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника Державного закладу культури, що належить до сфери управління Міністерства культури України, затвердженого наказом Мінкультури від 31 червня 2016 року за номером 380 та зареєстрованого у Міністерстві юстиції України від 30 червня 2016 року номер 809/28-939. Також наголошую, що перед вами є порядок денний, коротка довідка про те, які документи подали кандидати, а також виписки із закону в частині роботи конкурсної комісії. Також перед вами є два пакети документів, відповідно із ксерокопіями поданих документів від кандидатів. І також наголошую, що засідання вважається правомочним, якщо на ньому присутні дві третіх від затвердженого складу. У нас присутні усі члени конкурсної комісії, усі 9, отже таке засідання є правомочним. І також відповідно до пункту 2 розділу 3 положення, перше засідання відкриває секретар комісії, це я виступаю представна Спорудівська Юлія Ігорівна, який виносить на обговорення та голосування питання щодо обрання голови комісії. І голова комісії обирається шляхом відкритого голосування простою більшістю голосів членів конкурсної комісії, присутніх на засіданні. Тому, які будуть пропозиції щодо голови комісії? Кого ви бачите, щоб був головою комісії цієї бабушки? Якщо немає більше пропозицій, я пропоную перейти до голосування. Отже, хто за те, щоб головою конкурсної комісії з конкурсного добору на посаду директора Українського інституту культурної спадщини була Титова Олена Миколаївна? Хто за? Одноголосно. А чому переліку немає учасників? Членів комісії? О, я як звертатися, хоча б не всіх
Це два в прошлий раз. Я перепрошую. Ну, так, в принципі. Ну, так. Я вибачаюсь, вибачте, я в наступному засіданні. Мабуть, я просто... Так, без відповіді. Добре, ми наступаємо. Я так розумію, що якщо нема інших домов, то і вже продовжує мене, то я пам'ятаю. Одноголосно тим. Дякую за довіру, шановні колеги. Ну і всі ви бачите процедуру порядок денний. Перше у нас питання виходить затвердження способу голосування в порядку денного. Ну, давайте почнемо з першого виходить багато питання, спосіб голосування. Ну, те, що стосується таких загальних питань, я думаю, може бути відкритим, так, на голосування. Ну, власне, ми вже так і зробили з вами ще одне. Ну, а що стосується голосування, вже коли буде йтись про на вибір кандидатури, які у вас є пропозиції? Ну, ви розумієте, чи відкрите голосування, чи відкрите голосування? Дякую. Відкрите. Ну, мені теж здається, що ми всі серйозні підтримуємо. Нічого скривати. Так, нема чого скривати. Ми будемо відкрито обговорювати кандидатури, все одно наша позиція буде зрозуміла. Буде таємне голосування чи відкрите, все одно буде приємно голосувати. Значить, тоді давайте проголосуємо відкрите за такі способи голосування, а ну і за порядок. Так, хто за таке рішення? Ну, тоді одноголосно, значить, все інше, так, ми не будемо обговорювати. Тоді далі, за порядком денним, розгляд членами комісії документів, поданих кандидатами на посаду директора Українського державного інституту культурної спадщини. Ми маємо всі коротку інформацію і пакети документів. Так. І знаємо, що подано на розгляд комісії дві кандидатури. Перша кандидатура, ну це не має значення, перша, друга, дві кандидатури. Одна кандидатура польська Наталія Сергіївна з усіма документами, які треба було подати. Так, є повний фрагмент, нічим умовам. І друга кандидатура Прокопенка Ірина Віталіївна, ну теж відповідна з усіма рекомендаціями, мотиваційним листом і документами щодо освіти і так далі. Ну тобто весь пакет документів і в цьому випадку теж ми маємо. Я повинна зауважити, значить, всі члени комісії вже раніше брали участь в такому засіданні чи ні, в мене є певний досвід, ну і в принципі за положеннями, за тими документами, що ми всі маємо. На першому засіданні ми розглядаємо відповідність поданих документів вимогам закону про вибори на керівників закладів культури. І якщо є відповідність, то приймаємо рішення про допуск до наступного конкурсу другого. Якщо є певні зауваження, заперечення, тоді ми не приймаємо рішення про недопуск певної кандидатури. Ну, які у вас пропозиції щодо тих пакетів документів і, відповідно, тих, які підготували ці документи? Які мають пропозиції? Це треба звернути увагу на основні принципи, які потрібно це відповідати. Це три роки. Раз, друге.
все, что там есть. Три руки работы в своей культуре. Посада, вона вимагається тільки для керівників національних закладів, а це державний заклад. Бачите, ви в цьому випадку навіть це не актуально. Бачите, що актуально? Тільки 3 роки у сфері культури. Ну, що стосується музичної культури, це є сфера культури, так? Це стосовно кандидатури, вибачте, Лонської Наталії Сергіївни. Велика така достатня, ну, велике резюме щодо біографії Наталії Сергіївни, ну і в цьому сенсі відповідає біографія тим умовам, які висуваються. Все це сфера культури, багато років. Вища освіта теж є, володіння державною мовою є. Ну, тобто всі ці матеріали відповідають умовам. На мій погляд, ми можемо сказати, що до документів Ірини Вітаївни не прикопленні, так? Теж 3 роки в закладах культури, ну, більше навіть, точно є. Володіння мовою, документи щодо освіти. Ну, тобто всі вимоги виконані. Ну, і тому, на мій погляд, нема підстав не допускати ці кандидатури до наступного туру. Так? Чи є якісь заперечення? Я думаю, що так. Третє питання – прийняття рішення про допущення кандидатів до участі в конкурсному доборі. Ну, є, я так зрозуміла, та пропозиція допустити. Значить, ставлю на голосування, хто за? Хтось утримався? Ні. Ну, і проти теж не було. Тобто всі одноголосно. Ми прямо такі Ну і тепер, крім різного, можливо, виникне різне, але четверте передостання передрізне питання визначення дати проведення другого засідання. Які пропозиції? Ви знаєте, що ми не маємо права зразу проводити друге засідання, але особливо розводити в честь і теж ну, тут же питання так, або до Пасхи, або після Пасхи. Це ж... Дуже гарне питання. Або до Пасхи, або після Пасхи. Краще до Пасхи все ж. Але пропозиція до Пасхи. До Пасхи. О, бачите, ми поставили питання, зразу я його вирішили. Не вирішили якої Пасхи. Ну, я думаю, мене всі зрозуміли. Можемо на другу половину дня призначити сьогодні, і тоді всі пасхи. Тоді четвер. Чистий четвер. Ну так, а коли? Або середа? Середа. Середа? Давайте можемо. Середа, друга половина. Я нічого не говорю. У нас завжди, з Тетяною Григорівною, ми входимо в різні, там, до речі, органи, Міністерство культури і пані Володимирівна. Входимо до речі, органів, які засідають по середах, але нам ніхто нічого не говорить. Правильно? Тому що вона... Так, все ми можемо і а ви не можете все? Ну, ви запропонували? Ви запропонували середу. Середу, друга половина, я сказав. Так. Ну, можна десь години 12 там. Ну, давайте все. Нормально. Всі влаштовують. Свою нараду провести. Ну, все, де нормально. Стосовно кандидатів, я думаю, що вони тут вже не
не обираєте, вони, вони нас будуть слухати. Ну, там ви знаєте, що вони своє бачення, перспектив діяльності для цієї інституції, як мені сказати. Ну, значить, тоді давайте проголосуємо. Середа, 24 квітня, середа, 12 грудня. Хто за? Це так, ми так відправились в роботу, я розчитував на число 2. Ну, вже якісь питання. Це попереду, 12 годині. А там буде довше. Там буде довше, тому що там ж треба заслуховувати думки і так далі. Ну, різне, виникло у нас щось різне, ні? Є які не позиції? Попросити секретаря відправити і розмовлення про державну інституцію, про керівника, якого вибираємо, для того, щоб до засідання всі могли спокійно ознайомитися і вже зазвітати, або претензуватися. Скоріше положення про інститут, чим він займається, які його цілі, завдання, Науково-дослідний інститут пам'ятково-охоронних досліджень. Ну, от кілька років тому, два роки тому, там певним чином були функції змінені, і от не стільки певні, що добре було б насправді ознайомитись, що там таке. Ви залишите на місці сценарій? Тобто ви це зможете зробити, так? У вас же, мабуть, повинні бути, ну і там в інституті ж повинні бути статутні документи, які зроблені. Ну і сама пані Прокопенко може розповісти, тому що вона працювала заступником попереднього керівника, який був. Ну і вона виконує обов'язки. І зараз вона виконує обов'язки. Тому можемо щось прочитати, а ми можемо щось. Буде питання, вона мене. Ну, тобто ми домовились і вичерпали таким чином порядок денний. Дякую. Ну, а оперативно будемо на наступному засіданні працювати оперативно. Так,